Традиційно ближче до Нового року міськими вулицями Хуста їздять на байках справжнісінькі Санта-Клауси. А поки місцеві чекали їхнього старту, під головною ялинкою міста відбувалися справжні розваги. Професійна команда аніматорів розважала дітлахів неподалік різдвяного ярмарку аж до приїзду Сант. Щодо костюмованого велопробігу, то щороку організовує його громадська організація «Велооб'єднання». І присвячений він новорічно-різдвяним святам, здоровому способу життя та гарному настрою. Тому неважливо, скільки збереться учасників на унікальний Санта-байк-фест і хто подолає його маршрут, важливо продовжити те, що так до вподоби містянам і дарує їм посмішку. Саме ми проводимо даний велопробіг. Більшість наших велопробігів – то залучення людей до активного і здорового способу життя. Санта-байк – це не такий масовий захід, як більшість, який ми проводимо. Це саме веселий настрій, весела атмосфера, атмосфера свята. Мати з собою новорічну атрибутику – основна умова заходу. Відтак всі охочі хустяни звичайний одяг змінили на шуби чи костюми Санти, сідали на велосипеди і долучалися. До слова, і їхні залізні коні були також святково прибрані. Маршрут коротенький, так як зимою не дуже безпечно їздити на велосипедах, але у нас має бути супровідаї, то ми центральними вулицями проїжджаємо приблизно 2 кілометри і повертаємось. Крім того, цього року серед учасників був і справжній сніговик. Юрій каже, що костюм зробив за 5 хвилин, а взяти участь у Санта-байку запросили друзі, і він погодився. З малого дитинства у мене мама вихователька в дитячому садочку. Я завжди був там якимось героєм для діток. То Дідом Морозом, то сніговиком, то проще. Нічого поганого я не бачу в цьому. Треба вміти клеїти дурня спеціально, а не просто так, коли це виходить. Це дуже добре, це налаштовує нас на позитив. І ми хочемо дарувати радість людям. Люди, дбайте про своє здоров'я. Вставайте з дивану, не сидіть на своїх сідницях, піднімайте і працюйте ними, будь ласка. Є в мене таке переконання, що якщо в людини щось виходить, воно їй подобається. Якщо людині нічого не подобається, значить в неї нічого не виходить. Черговий велозаїзд зібрав за 20 учасників різного віку.